Вселенський Константинопольський патріарх Варфоломій вважає ненормальною ситуацією, коли мільйони українців вважаються такими, що перебувають за спасительною огорожею церкви, тільки тому, що вони не хочуть підпорядковуватися і йти в фарватері політики патріарха московського Кирила, який в свою чергу йде в фарватері кремлівської пропаганди і взагалі кремлівської політики. І тому після дуже довгих перемовин, після ознайомлення з ситуацією, яка є в Україні, патріарх Варфоломій вирішив піти на зустріч православним в Україні і надати їм томос про автокефалію Української православної церкви. Для цього до нього мають звернутися православні єпископи, до нього звернулися єпископи УПЦ Київського патріархату, Української автокефальної православної церкви, а також, оскільки у нас парламентсько-президентська республіка, парламент і президент. Президент направив своє звернення, ієрархи направили своє звернення. Я думаю, що в четвер Верховна Рада підтримує постанову про звернення до патріарха Варфоломія з проханням надати православним в Україні автокефальний статус. Це буде, по-перше, дуже фундаментальним рішенням, якщо патріарх таке рішення ухвалить. Це буде актом великої справедливості. І це дасть можливість православним в Україні стояти поруч з усім православним світом. Очевидно, таке рішення патріарх може ухвалити досить стислий термін, тому що в нього синод призначений на травень місяць. Після цього, очевидно, посланець Вселенського патріарха привезе в Київ томос, і ті, хто підписався під проханням, зустрінуться і отримають цей томос. Далі відбудеться собор, на якому беруть предстоятеля цієї церкви. І я думаю, що до цієї церкви будуть приєднуватися вірні православні з інших юрисдикцій, зокрема з Московського патріархату. Я не знаю, яка є реакція Москви, але знаю, що Москва постійно, масштабно і дуже наполегливо опирається і блокує всі без винятку спроби, всі намагання України і українських православних здобути автокефальний статус. Цим займається російська дипломатія, цим займаються російські спецслужби, цим займається адміністрація президента Російської Федерації, і вони це не приховують. Вони вважають, що це один з найбільш важливих зовнішньополітичних таких векторів діяльності Російської Федерації – блокувати Україну і блокувати її, в тому числі, на церковному відтинку. Це буде тиск, надзвичайний тиск на Вселенського патріарха, це буде надзвичайний тиск на турецькі власті, для того, щоб вони тисли на громадянина Туреччини, патріарха Константинополя, Нового Риму. Це буде доручення всім абсолютно дипломатичним представництвам і дипломатичним установам в країнах православної культури для того, щоб вони блокували будь-які намагання українців отримати автокефалію. Вони цим займалися в 2008 році, і один з дипломатів, він прямо в інтерв'ю газеті «Комерсант» сказав, що головним досягненням російської дипломатії 2008 року було блокування спроб українців здобути свою автокефалію.